Якщо немає, у мене є пропозиція затвердити порядок денний. Про затвердження звіту. Якщо немає, шановні колеги, заперечень, я вношу пропозицію відповідний звіт, і ми будемо направляти його в парламент. Шановні колеги, відповідно до 21 параграфу регламенту 213, 214, 424, 443, 444, 445, 46, 48, 51, 52 і 53. Якщо немає заперечень, є пропозиція ухвалити. Приймається? Дуже дякую. Працюємо далі. На розгляд уряду вноситься проєкт закону України про внесення змін до закону України про дошкільну освіту щодо розширення можливостей для створення. Справді, в Україні ми маємо проблему доступу дітей до дошкільної освіти і активно працюємо над цим. Власне, закладу питання створення, реорганізації, ліквідації закладів, незалежно від типу їх власності, можливості трудових відносин до шкільних навчальних закладів різних типів та форм власності. Проєкт акту вже погоджений. Кубів Степан Іванович, будь ласка. Шановний Володимир Борисович, в урядовому комітеті з питань соціальної політики і гуманітарного розвитку 27 січня. Разом з тим, перше, підтримуємо Лілію Михайлівну і те, що вона сказала. І друге, треба допрацювати питання з урахуванням вимог закону. Дякую. Будь ласка, Григорій Васильович, Савий. Спільний представницький орган профспілок. Лілія Михайлівна, дійсно, ви зазначили, що СПО не враховані. Це стосується того, що скорочується термін для дітей перебування в дитячих яслях з 2 місяців до 1 місяця. І стаття 13, де йдеться про робочий час для асистента-вихователя. Чомусь для груп, які інклюзивних груп, встановлюється робочий час 36 годин. Тому ми попросили ці питання, ми вважаємо, що це споріднена праця, аналогічна тої, яка використовується і для інших. Дякую за ці зауваження. Вони потребують узгодження також з Міністерством фінансів, тому що ми керувалися і їхнім економічного розвитку. Хочу надати пояснення, що ми фактично пропозиція полягає, це процедура визнання спроможності юридичної чи фізичної особи надавати освітні послуги, тим більше для дітей такої категорії, яка там надається. Тобто це зовсім різні функції. Натомість ми йдемо шляхом дерегуляції через спрощення вимог цих зразків. Тому ми просимо Мінекономрозвитку врахувати позицію Міністерства освіти і науки. Дякую. Дякую. 3 дні ми допрацюємо. 3 з допрацювання було. Добре, домовились, тоді спільно попрацюйте, будь ласка, я буду вдячний. Рішення ухвалено за переліком 4-7. Лідер Олександрович Євдоченко. Чао, Олександр Миколаївич.